А якщо я скажу вам, що одна з найдавніших тварин на планеті пережила гігантських мастодонтів, шаблезубих котів, льодовикові епохи та всі масові вимирання, і при цьому виглядає так, ніби хтось спробував зробити м'яч з мотка колючого дроту. Їжак існує на планеті вже близько 15 мільйонів років. І весь цей час він тихо, але впевнено впливав на людську історію. Від єгипетських фараонів до американських бабаків. Це відео про те, яку роль зіграв їжак в історії людства. І про те, що людство, чесно кажучи, не завжди поводилося гідно у відповідь. Їжаки населяють землю ще з міоцену. Це той самий період, коли ваших предків ще й не існувало навіть у проєкті. Вони пережили 5 масових вимирань всього живого на планеті. І це все попри те, що єдина стратегія виживання їжака – це згорнутися і повірити в себе. Стародавні єгиптяни зображували їжаків на артефактах і вважали їх символом відродження та захисту від зла. Або просто як модний аксесуар. Амулети у формі їжака знаходилися у гробницях. Тобто єгиптяни буквально клали їжака поруч із фараоном, щоб той нормально потрапив у загробне життя. Це великий кар'єрний успіх для тварини вагою 500 грамів. У Месопотамії їжаків використовували як живих масажерів. Їх котили по спині хворих людей. Той випадок, коли голковколювання вийшло з-під контролю. Середньовічна Європа пішла ще далі. Вважалося, що їжак збирає на спину яблука та виноград, наколюючи їх на голки, і тягне додому на зиму. Це, звісно, повна нісенітниця. Їжак не їсть фруктів і не робить закруток. Але легенда була настільки популярною, що її малювали на гравюрах аж до 17 століття. В дитячих книжках і досі можна зустріти цей стереотип. Їжаки відсутні в дикій природі Нового світу, Австралії і більшості Азії. І це при тому, що вони 15 мільйонів років успішно живуть де-інде. Просто коли формувалися ці материки, їжаки ще не подбали про білет на той корабель. Їжаки є в Африці, в Європі, по всій Азії, від Британських островів до Китаю. А от Америка лишилася без їжаків. І це, як ми незабаром побачимо, мало дуже конкретні наслідки для американської культури. Причому наслідки, про які самі американці навіть не здогадуються. У Новій Зеландії та деяких штатах США їжаків намагалися заводити як домашніх улюбленців, і деякі особини втекли на волю. Там вони стали інвазивними видами, поїдаючи яйця місцевих птахів з таким ентузіазмом, що екологи заволали на весь голос. Виявляється, 15 мільйонів років еволюційного досвіду – це не завжди перевага в чужій екосистемі. Щороку 2 лютого мільйони американців і канадців з кам'яними обличчями дивляться, чи побачить бабак свою тінь, щоб дізнатися, скільки ще триватиме зима. Це, безумовно, найнаукоємніший метод прогнозування погоди в Північній Америці. Але ось у чому річ. Традиція прийшла від німецьких переселенців, і в оригіналі головним героєм був зовсім не бабак. У Європі День Стрітення 2 лютого вважався Днем їжака. Якщо їжак вилазив з нори і бачив свою тінь, зима тривала ще 6 тижнів. Якщо ні, весна близько. Це, звісно, не більш наукоємно, ніж американська версія, але принаймні їжак має хоч якусь харизму. Коли переселенці опинилися в Америці, вакансії їжаків були порожніми, тож довелося наймати першого ліпшого. Бабак – це просто їжак за відсутністю кращих кандидатів. Щороку, коли телеканали крупним планом знімають бабака в Панксатоні, десь у Європі дух справжньої традиції тихо плаче в куточку. Уявіть рівень щоденного життєвого болю. У вас на спині 6000 гулок, а короткі лапки годяться хіба що для того, щоб так-сяк почухати пузо та морду. Спина для їжака – це фізично недосяжна територія, суцільна сліпа зона еволюції. Їжак – це елітний рухомий хостел для тисячі кліщів і бліг. Ці паразити розглядають його як all-inclusive курорт. Вони нахабно заселяються без попереднього бронювання, плюють на оплату депозиту і жодного разу в історії не звільнили номер добровільно. Тож тертя об дерева – єдиний доступний спосіб хоч трохи скоротити кількість цих нелегалів на метр квадратний власної спини.
Вчені за допомогою їжаків проводять перепис населення серед кліщів, випускають їжака, потім виловлюють і рахують тих, хто вирішив на ньому покататися. Найчастіше питання – як вони взагалі розмножуються? Відповідь – дуже обережно. Якщо ви думали, що для безпечного спарювання вони роблять це у місіонерській позиції, то ні, ми маємо справу зі справжнім садомазо. Природа – романтик з садистськими нотками. Залицяння може тривати від кількох годин до цілої ночі і зовні нагадує найгіршу вечірку, на якій ви коли-небудь були. Їжаченята народжуються з голками, вкритими захисною плівкою, шкірою, яка висихає протягом кількох годин. Природа все ж таки подбала про те, щоб пологи не перетворилися на абсолютний жах. Хоча, підозрюю, мати їжачиха все одно має свою думку з цього приводу. Найдивніший баг у біологічній прошивці їжака – це так зване самопомазання. Щойно цей лісовий естет знаходить щось із максимально мерзенним запахом, отруйну жабу, розкладену мишу чи чийсь сигаретний бичок, він починає маніакально лизати, збиває у роті густу піну і старанно натирає нею власні голки. Виглядає це як абсолютно шизофренічна спа-процедура, логіку якої неможливо пояснити навіть під гіпнозом. Навіщо він це робить? Науковці досі безпорадно розводять руками. 15 мільйонів років еволюції, а найкращі уми людства тупо вгадують – це камуфляж, хімічна зброя чи просто специфічне хобі. Зате сучасна нішева парфумерія з ексклюзивними ароматами мокрої псини, гніючого підвалу чи композиції з легкими нотками фекалій нарешті знайшла б свого ідеального клієнта. Їжак і отрута – це історія про тотальне біологічне домінування. Цей клубок-колючок має у крові вбудований чіт-код – білок еринацин. Тому жере смертоносних гадюк без жодних докорів сумління. Уявіть лише глибину екзистенційного розчарування змії. Ти еволюціонуєш мільйони років, відточуєш ідеальний нейротоксин, а тебе холоднокровно хруме якась пихкуча лісова тефтелька. Рослинні отрути, оси, бджоли, жала – для нього все це просто пікантна приправа. Їжак здатний методично знищувати вулик під шквальним вогнем десятків розлючених комах із задумливо байдужим обличчям ресторанного критика, який вивчає винну карту. Середньовічні угорські селяни вважали себе справжніми геніями біохакінгу. Вони винайшли абсолютну зброю проти змій, кротів та іншої городньої нечисті. І це п'яний їжак. Логіка була просто залізобетонною. Якщо людина з похмілля ненавидить весь світ, то озброєний тисячами голок їжак із бодуна автоматично перетворюється на термінатора. Під кожним кущем турботливо розставляли тарілочки з пивом. Їжаки на цей безлімітний бар сповзалися вкрай охоче. Здається, це перша і єдина в історії системи безпеки, яка працювала виключно на світлому, нефільтрованому. Тим часом британські садівники дійшли тих самих висновків, блискуче довівши, що людська фантазія – явище інтернаціональне. Вони теж щедро наливали ель у блюдця, свято вірячи, що під градусом їжак починає їсти слимаків не просто заради калорій, а з якоюсь священною ідеологічною люттю. А що ж самі колючі? Вони хлептали цидри не тому, що поділяли агрономічні погляди британців, а тому, що їжак – істота проста. Бачить безкоштовну випивку – п'є. Сьогодні британське товариство збереження їжаків роками б'ється головою об стіну, намагаючись пояснити, що спаювати тварин – це жорстоке отруєння, а не екофрендлі пестицид. А тепер найтемніша, гастрономічна сторінка наших стосунків. Їжаків їдять. Їх жували в давнину, ними хрумтять подекуди і зараз, і весь цей час їжак з усіх сил намагається зберегти обличчя і вдати, ніби цей нездоровий кулінарний інтерес його взагалі не стосується. У давньому Римі ця колюча куля раптом стала елітним делікатесом. Середньовічна Англія пішла ще далі і винайшла кулінарний шедевр під назвою їжак у глині. На Близькому Сході та в деяких регіонах Азії досі вважають, що їжак – це непоганий снек, і спокійно приторговують ними на місцевих ринках. А для ромів у Центральній Європі цей звір століттями був стабільним, так би мовити, народним джерелом білка. Сьогодні в більшості цивілізованих країн їжаки захищені законом.
Про їжаків існує багато міфів, які ми спробуємо зруйнувати. Міф перший. Їжак – це милий колючий котик, створений для обіймів. Реальність – це нічний соціопат з перманентним тривожним розладом. Жодних емоційних прив'язок до господаря не буде. У стані стресу цей клубок шипить, намотує зигзаги по клітці та з радістю кусає за п'ятки. Ваші спроби його погладити він сприймає з тим самим ентузіазмом, який ви сприймаєте термінову нараду в п'ятницю о 17:55. Джерело чистої, нерозбавленої ненависті. Міф другий. Їжака треба розбудити взимку, щоб він не переспав. Навіть не думайте, розбуджений зимовий їжак-шатун – це зброя масового роздратування. Голодний, дезорієнтований і готовий знищувати все живе в радіусі метра. Він шипітиме, колотиме і кусатиметься. Фізично ви, звісно, виживете, але моральна травма від того, що вас жорстоко принизила агресивна картоплина, залишиться з вами назавжди. Міф третій. Їжаки носять яблука та гриби на спині. Дитячі казки вам безсоромно брехали. Їжак – не запасливий веган-господарник, а безжальний хижак-комахоїд. Яблука його цікавлять виключно тоді, коли в них сидить жирний хробак. Якщо ви бачите на його голках якийсь непотріб, це не запас на зиму. Цей лісовий панк просто знайшов щось максимально смердюче і свідомо ним натерся, щоб відлякувати паразитів. Жодної естетики, суцільне виживання. Міф четвертий. Найкраще частування – блюдечко молока. Якщо ваша мета влаштувати звіру біологічну катастрофу, то так. Їжаки тотально не переносять лактозу, і від вашого доброго молока він отримає таку люту діарею, що пошкодує про зустрічі з вами більше, ніж його запечені в глині пращури. Звичайно, вода і шматок сирого м'яса – ось і весь обід, але найкраща допомога – триматися від нього подалі. В анекдотах та фольклорі їжак зазвичай виступає у трьох класичних амплуа. Суворий лісовий авторитет, якому на все байдуже, він може довести до нервового зриву вовка, ведмедя чи лисицю просто своєю незворушністю. Наступне амплуа – амбасадор чорного гумору та лютого абсурду. Це найцікавіший пласт анекдотів, що межує з філософією дадаїзму, і він же наївний філософ-екзистенціаліст. У серії жартів, особливо тих, що з'явилися після культового мультфільму «Їжачок у тумані», він постає як глибокий мислитель, який намагається осягнути всесвіт, але постійно стикається з жорстокою або просто тупою реальністю. Він ламає правила, і коли від нього чекають страху, він проявляє зухвалість. А коли від нього чекають логіки, він забуває, як дихати. У нього є броня, йому байдуже до суспільної думки, і він не намагається нікому сподобатись. Детектив Коломбо. Пам'ятаєте цього пожмаканого детектива у старому плащі, якого всі елітні злочинці спочатку сприймали за нешкідливого ідіота, аж поки він не зруйнував їхнє життя своїм коронним. І ще одне. Підпишіться, і ваш захист досягне рівня їжак.